Трагедія на виробництві, на деревообробному підприємстві колишнього Костопільського району загинув працівник, йому було 33 роки. На нього впала частина машини, яка призначена для переробки дерев'яних відходів. Швидку, яка лише констатувала смерть чоловіка, викликали колеги. За фактом порушення вимог законодавства про охорону праці, що спричинило загибель людини, розпочато досудове розслідування за частиною 2 статті 271 Кримінального кодексу України. У рамках кримінального провадження поліцейські встановлюють усі обставини події. Попередньо відомо, що загиблий був офіційно працевлаштований.